Через підвищення рівня води у Дніпрі підтопило частину пляжних зон у Запоріжжя, розповіла заступниця начальника басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я Інна Рибалко. За її словами, пік весняної повені в Україні прогнозують у гідрометцентрі до 28 квітня. Стабілізується рівень води у Запоріжжі після того, як зупиниться її скид у Новій Каховці, каже Інна Рибалко. Наразі відбувається на нашій Дніпровській ГЕС скид води. Значить, дивіться, на Дніпровському водосховищі утримується нормальний підпертий рівень води, відмітка 51,3 на сьогоднішній день. Це в Дніпровському водосховищі верхній Б'єв наш, а нижній Б'єв, як то ми кажемо, ну, як кажуть, Каховське водосховище, наразі сьогодні відмітка 16,9. От. Скид відбувається на ГЕС, тобто на сьогоднішній день там два БК відкрито, і вони наразі роблять скид щодоби. Каховка наша після того, як відбувався інтенсивний скид води на Каховський ГЕС, ми всі знаємо, що обміліла Каховка, то цією водою вона наразі поповнюється. А це плавнева зона Домаха у Комунарському районі Запоріжжя. Тут, аби врятувати рибу від загибелі взимку, коли рівень води знизився, рибінспектори та рятувальники власноруч переносили її у відкриті водойми. За словами головного спеціаліста відділу іхтіології Державного рибагентства в області Максима Бронзюка, нині рівень води вищий за середньорічні показники. Внаслідок повені створюються сприятливі умови для нересту риби. Передусім, це фітосійні водорід, от такі, які розкладаються ікру на рослині. Це такі водорід, як плітка, карасебрястий, лящ, окунь та багато інших видів риб. Але існує також загроза у тому випадку, якщо рівень води різко впаде, тоді, звісно, буде осушення нерестовищ та загибель ікри. Тому наразі зараз важко прогнозувати, який рівень води буде у подальшому, та чи встигне личинка вийти вже з ікри після фази активного нересту. На Каховському та Дніпровському водосховищах продовжує діяти весняно-літня заборона на вилов риби, сказав Максим Бронзюк.